Колись від води берег захищала міцна кам'яна дамба, як її називають тутешній мур. Конструкція, точніше тому, що від неї залишилось майже 100 років, як розповідають жителі села, будували підпірну стінку ще угорці, адже вздовж ріки проходила вузькоколійка. Тут раніше йшла вузькоколійка, от дивіться тут. І то була та вистроєна той мур, а то роками машини пішли, і то все порозбивало, і що пішло в ріку, видите, каміння, все. З часом, що кожен рік більше і більше. Вузькоколійку забрали в 75-му році, зняли, бо автобуси пустили, машини ліз возити. З часом берегоукріплення руйнувалось, нижню частину конструкції підмила течія, а кам'яна опора почала поступово сповзати в ріку. Пришвидшили руйнування і часті повені. Траплялось, коли ріка виходила з берегів та підтоплювала хати. Тоді, коли була вода, там в другу ступеньку на хижі була вода. Що перелилося, там загатило і пішла вода вверх. Друга ступенька була у воді, що вже корову, свині, все поводили. Щоб себе захистити, люди почали на самому березі садити дерева, аби коренева система, бодай трохи, утримувала ґрунт. Тут осадимо, бо тримало би, не сипало далі. Тут скоро не буде вже, а не машині куди пройти, нічому, бо то паде, швидко сунеться, як мокра погода, то паде, сунеться само. Місцеві застерігають приїжджих, близько до берега підходити небезпечно. Під час кожного паводку чи то повені вода все більше підмиває берег. Ось на цій ділянці, приміром, до дороги залишилося якихось пів метра. Цей суп тут стався тиждень тому, як бачимо, не допомагають навіть дерева та кущі. За словами тутешніх, руйнування дамби пришвидшив і цьогорічний льодохід. То понарушувало ледяв швидко і мур упав. Ну, та й так, може, і ми страхом, коли вода велика, уночі ми не спіме. Бо ми чекаємо, що коли треба все схапувати йти, бо нас вода не взяла. Сільський голова каже, кілька років тому за місцеві кошти побудували габіонні укріплення на одній з ділянок річки, де вода постійно виливалась на дорогу. Та відновити цю дамбу або ж збудувати нову можливостей немає. Коштів таких у місцевому бюджеті нема. Про цю проблему знають. Зараз будуть кошти, буде питання вирішуватися. Тож, поки питання вирішити не вдається, жителі села сподіваються, дерева, які вони висадили вздовж берега, захистять їх хоч на якийсь час, поки нарешті на Закарпатті не відновлять фінансування програми протипаводкового захисту.